Прогноз погоди на четвер, 28 вересня. Схід сонця 6 година 46 хвилин. Захід 18 година 39 хвилин. Місяць у Козерозі, 9-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 1,4. В Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 28,1 – у 2007 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 28 вересня 2017 року в Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 774 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 35%. В Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів, а вдень плюс 17 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 6 градусів. Вночі та вранці місцями по області на поверхні ґрунту можливі заморозки від 0 до 3. А вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 15, плюс 17 градусів.